У літературно-меморіальному музеї Косачів, що в Колодяжному Ковальського району, знайшли нові артефакти. Їх відшукали в підвалі під білим будиночком. Нині він затоплений та потребує ремонту. В цьому підвалі нещодавно знайшли декілька речей, які належав брат Олесі Українки Миколи Косачук. Кінжал, дитяча забавка, підкова для коней поні була знайдена, посріблена чайна ложечка, недверний завісний замочок. Не хотіло б це засипати той підвал, і, можливо, там ще є якісь цікаві речі. Ковальська районна влада, аби врятувати будинок, пропонує підвал засипати, мовляв, щоб він менше віддавав вологи самому будинку, який теж потрібно ремонтувати. Голова Волинської ОДА, який приїхав проінспектувати стан музею, проти. Якщо у підвалі треба робити розкопки, і там ще знаходять речі Лесі Українки, її сім'ї, то, звичайно, його робити треба. Щось робити треба однозначно. Раніше музейники забили на сполох, що будиночки у Колодяжному вкрилися тріщинами, обсипається підмурівка, підгнивають дерев'яні опори. За попередніми підрахунками, на ремонт треба приблизно 5 мільйонів гривень. Це без підвалу. На час ремонту музей закриють. Усе завершити мають до 150-річчя народження Лесі Українки, яке святкуватимуть у 2020 році.